Форум українських родин вперше відбувся на Прикарпатті. В його рамках у селі Тишківці, що на Городенківщині, провели всеукраїнську науково-практичну конференцію. До участі в ній долучилися представники декількох областей держави, а також гості з-за кордону. Яка мета заходу, дивіться далі. Представники сімей Шухевичів, Бандерів, Грушевських, Трильовських, Івасюків, Стефаників, Бачинських, Сухомлинських, Книшуків та інших – усі вони стали учасниками форуму українських родин. Суть цього проєкту полягає в тому, щоб звернути увагу на стан української родини. Тут де не тільки історична ретроспектива, щоб показати історично, яких ми маємо славних прабатьків, які дали нам і державність, яка важко завойовувалась, і ті основи, які були покладені в основу сімейних цінностей. Я хочу, щоб тепер на українці дивилися не тільки на це село Тишківці, а дивилися на всю Україну. І кожна сім'я піднімала Україну. І тоді у нас Україна буде найкраща в світі держава. Я хочу, щоб цим ми жили. В рамках форуму була проведена реконструкція музею резиденції родини Шухевичів, що розташована в селі Тишківці. Ремонтні роботи розпочали на початку року. Зараз експозиція у приміщенні складається з двох частин. Перша історична частина, де ми показуємо історію Галичини в періоді, власне, після революції, буржуазної революції. І говоримо про родину. Інша меморіальна. Хоча на той час, коли ми почали працювати, меморіальних речей, звичайно, було дуже мало. І ми намагалися через відтворення цієї меморіальної частини чи відтворити експозицію, чи показати життя і побут української інтелігенції. Одним із найпоказовіших експонатів музею, який розмістили в спальні, копія вінка родини Кобринських-Шухевичів. Зробленого з волосечка маленьких діток, які Емілія Шухевич, дружина Зенона, щороку вплітала і створювала такий вінок з волосечка. Він символізує увесь рід Шухевичів, які сплетені, оскільки Шухевичі родичалися з багатьма відомими свяченичими родинами по всій Галичині. І тому от в цьому віночку сплетений так би генетичний код. Марія Трильовська, донька Романа Шухевича, батька не пам'ятає. Вперше відвідала родинну оселю, що на Городенківщині, в 90-х роках. З того часу, каже жінка, тут змінилося чимало. Я дуже тішу, що власне той, та хата, та яка джерело нашого роду, власне, стала музеєм. Відродили. Дуже гарно облаштували той музей, мені подобається, я задоволена. Є люди, які перший раз тут, навіть з родини нашої, перший раз тут, і всі задоволені. Дуже добре. Форум українських родин тривав впродовж двох днів. Окрім наукової конференції, для гостей та жителів Тишківців була також організована розважальна програма.